Ікони, які виготовляє Анатолій Козак, вважає своїми дітьми. Пояснює, на створення однієї витрачає 9 місяців. Додає, найдовше виготовляв одну ікону 12 місяців. Мої роботи неможливо ні в якому разі повторити, бо я роблю з кожним малюнком, я роблю з кожним кусочком деревини окремо. Я і малюнок, і, як кажуть, текстура, і рисунок, і цвіт. За словами Анатолія, він вирізбив 15 ікон. У його квартирі наразі 4 роботи. Вперше з виробами з дерева познайомився у 1990 році під час строкової служби, каже Анатолій. За словами Анатолія, з деревом він почав працювати через 22 роки після закінчення служби. У 2012 році у чоловіка стався інсульт. Права сторона в мене була паралізована, я почав над собою працювати. Ще методика є сила мислі. Мислі має свойство матеріалізуватися, я силою мислі і благодаря різьбі по дереву я витягну себе з цього стану. Для різьблення ікон необхідно благословення, каже Анатолій. Я прийшов обряд благословіння і після цього я почав вже, як кажуть, глибоко займатися різьбою ікон. Інструмент для різьблення виготовляю сам, каже Анатолій Козак. Всього змайстрував 500 інструментів. Купленими майже не користується. Кожен майстер робить різець під себе. І я роблю різець під свої руки. Я купляю матеріал деревину, котра ще росте. Я їду на сторону Дністра, це у мене батьківщина моїх батьків. Я їду по селах і договорюся з людьми, котрі на своїх городах ріжуть деревину. Одна ікона може нараховувати до 500 деталей, каже Анатолій. Працює лише зі старою деревиною, якій щонайменше 50 років. Деталі у мене від 20 до 150. Це основна деталіровка. Це ті деталі, котрі ви бачите. А ті деталі, котрі скриті, тобто вони йдуть як підрамник, допоможні деталі, там іде від 40 до 100. У мене із ділі виходить десь біля 300-400-500 деталей. Я роблю тільки з тою деревиною, яка росте у нас на нашій Україні. Це горіх, чорний горіх, вільха, вишня, черешня, яблуня, грушка. Я дивлюся, яке дерево до якого підходить, бо не все дерево дружить з другим деревом, тобто порода з породою. І це треба відчувати, це дерево говорить само з тобою. За словами майстра, в одному виробі використовує до 6 порід дерева. Почав працювати з дітьми з інвалідністю, говорить Анатолій Козак. Мріє відкрити реабілітаційний центр, додає чоловік. Дітьми-інвалідами є ДЦП хворими, і сонячні такі є діти, це дауни. У мене я проводив майстер-класи, я їм показую, як вони що робиться. Вони будуть працювати дерев'яними інструментами, не по дереву. Вони будуть дерев'яними інструментами працювати по технічному пластиліну і по глині. За словами Анатолія Козака, його вироби насичені позитивною енергетикою. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.